Пані Топанове, 77-й день російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди медіа-центру «Україна Укрінформ» я вітаю всіх журналістів, які розказують світу про нашу битву за свободу. Сьогодні ми зібралися на спеціальний брифінг офіційних представників Сил безпеки і оборони України. І першою я запрошую до мікрофона Ганну Маляр, заступницю міністра оборони України. Доброго всім дня. Дякуємо за вашу увагу до нашого заходу. У назві нашого брифінгу ми анонсували, що війна переходить у нову фазу. І сьогодні ми з вами будемо говорити насамперед про це з представниками усіх сил оборони. Ворог не зміг здолати Україну ні за 3 дні, ні за 2 місяці, ні до 9 травня, як планував. І наші захисники і захисниці героїчно тримають оборону. Власне, все це ви добре знаєте і бачите. А 3-й місяць триває це повномасштабне вторгнення, і за цей період вже можна зробити певні висновки і можна підвести навіть певні підсумки. Війна фактично перейшла у другу фазу, і цим водорозділом фактично є оборона Києва. А що можна підсумувати і проаналізувати за цей період? Ворог ставив ключовою своєю задачею або за 3 дні, або за тиждень, максимум за 2, захопити столицю України і таким чином взяти під повний контроль нашу державу. В цей перший період або в першу фазу війни ворогу не вдалося здійснити чи реалізувати ці цілі. І у цій фазі, у першій фазі війни, тобто коли ціллю було саме захоплення Києву, ворог використовував свої елітні підрозділи, і йдеться про велику кількість, це концентрація близько 24 батальйонно-тактичних груп. В першу чергу це були підрозділи російських сил спеціальних операцій, це були підрозділи десантних військ, а також морської піхоти. І в цей перший період, в цю першу фазу, ворог використовував тактику домінування і по чисельності особового складу, і по чисельності зброї, і в тому числі робив ставку на елітність і професійність своїх загонів. В цій фазі, в першій фазі війни, величезна кількість військ була сконцентрована, ворожих військ була сконцентрована саме довкола Києва і області. І характерною також є для першої фази величезні втрати противника як особового складу, так і техніки і зброї. В цій першій фазі Збройні сили України нанесли абсолютний удар ворогу, і перша фаза закінчилась перемогою Збройних сил України, тому що ворогу не вдалося реалізувати його ключові цілі. Після героїчної оборони Києва і Київської області війна фактично переходить в іншу фазу, тому що ворог змушений формувати і ставити перед собою інші цілі і використовувати іншу тактику і стратегію війни з Україною. Росія вже фактично отримала цю стратегічну поразку, про яку ми з вами щойно говорили, адже не змогла досягти жодних цілей. Водночас попереду нас очікує надзвичайно складний і тривалий етап боротьби до повного звільнення наших територій у міжнародно визнаних кордонах. Адже в Росії ще багато ресурсів, техніки, і вона здатна мобілізувати людей до війська, що може бути зроблено вже в найближчі тижні. Сьогодні ми хочемо детально поінформувати вас про те, що вже відбулося за цей час, і які тенденції будуть визначати наступний хід подій.
За ці більше ніж 70 днів війни сталися тектонічні зміни. З моменту ескалації 24 лютого ми готувалися захищати країну не два тижні і не до 9 травня, а до абсолютної перемоги. Ми вірили в свою армію, тому зрозуміли, що війна буде довгою. Було усвідомлення слабких місць, зокрема, Росія значно переважає у ресурсах, і ви про це знаєте, це речі очевидні. Завдяки наявним запасам, переважно радянської зброї в них це відбувається, і вони можуть собі дозволити вести довго інтенсивну війну. Тому одразу почалася робота щодо зміни філософії, міжнародної допомоги і щодо збільшення обсягів цієї допомоги. Головне, що Україна почала отримувати сучасну важку зброю західних зразків. І, по суті, позиція Заходу, яка є зараз, це другий фронт, який відкритий проти Російської Федерації. Які у нас є на сьогодні результати? По-перше, на фронті, крім джавелінів та стінгерів, вже застосовуються американські гаубиці 155-го калібру. Триває процес надходження західної бронетехніки та іншої зброї. 3 місяці тому це вважалося ще неможливим. Це результати спільної роботи президента України, його офісу, Міністерства оборони, наших дипломатів та усіх, хто підтримує наші зусилля. Ми працюємо над збільшенням і пришвидшенням темпів отримання допомоги, адже від цього залежить життя наших воїнів. Ви всі, мабуть, стежили за новинами і знаєте, що 26 квітня на базі «Рамштайн» відбулася історична зустріч, під час якої очільники оборонних відомств понад 40 країн визначили нову ціль вільного світу – не зупинити, а перемогти Кремль. По-друге, у США вже підписано закон про ленд-ліз, дискутується законопроект щодо обсягу допомоги. І ми отримуємо підтримку від країн Європейського Союзу, Канади та інших держав на двосторонньому рівні. Тобто у нову фазу війни ми входимо на тлі змін глобального ставлення до відсічі Росії. Незважаючи на шалений тиск, ракетні обстріли з боку Росії, Росія фактично зараз заганяє себе у ситуацію, коли не зможе перемогти у війні ресурсів. Разом з тим слід розуміти, що поки західна зброя надійде у тій кількості, щоб врівноважити наші потенціали і забезпечити нашу перевагу, пройде певний час, тому що це певні процедури. Тому нас з вами очікують декілька надзвичайно складних тижнів, ну, можливо, місяців. Крім зовнішніх змін, ми активно змінюємо сектор безпеки і оборони зсередини. Зокрема, не секрет, що на початку цієї активної фази, першої фази війни, да, були помітні складнощі з забезпеченням засобами індивідуального захисту. Ми про це говорили і не приховували цю ситуацію. Вона була пов'язана з тим, що одночасно мобілізовувались сотні тисяч громадян. Крім цього, буквально за тиждень було розгорнуто понад 100 тисяч сил територіальної оборони. В перші тижні величезну допомогу нам надавали волонтери, і ми висловлюємо велику вдячність їм за це. Завдяки мобільності їхній вони швидко закривали нагальні потреби. Але зараз, на третьому місяці війни, ситуація вже змінена, і Міністерство оборони орієнтується на те, що треба буде забезпечити усім необхідним приблизно 1 мільйон осіб. Це регулярна армія, це сили тероборони, це мобілізовані, корпус резерву, запаси на оновлення і потреби інших складових сектору оборони та безпеки. Відповідно до настанов уряду, ми робимо стратегічну ставку на розвиток українського виробництва. Це стосується і бронежилетів, і шоломів, і форм, і сухпайків. Наші виробники, які відповідають вимогам до якості, вже завантажені замовленнями до кінця року. І є чіткий графік постачань цієї продукції. Крім цього, щоб швидко задовільнити потреби Міноборони, імпортує необхідне для армії та шукає міжнародну технічну допомогу. І для прикладу, я не буду все говорити, але декілька цифр, щоб ви розуміли. Приміром, протягом
з 1 по 10 травня для забезпечення підрозділів Збройних сил України надійшло більше 34 тисяч одиниць бронежилетів, більше 46 тисяч комплектів форменого одягу, більше 30 тисяч шоломів. Ну, або так, за добу 9 травня за міжнародними угодами Міноборони надійшло 2300 шоломів. Вже 10 травня ще 5 тисяч. Певна кількість вантажів знаходиться у Русі і ще не поставлена на облік, тому ми про них зараз не говоримо. Міністерство оборони централізовано передає вантажі до сил логістики Збройних сил України. Далі розподіл здійснює командування нашої армії, яке бачить загальну картину і визначає пріоритети. Це саме стосується і розподілу зброї. Ми щоденно стежимо, які запаси є у розпорядженні. Вже певний час ми тримаємо режим, щоб, скажімо, по засобам захисту, щодоби у нас був резерв умовно на 2 бригади. І ця планка з кожним днем буде зростати. Якщо скласти усі бронежилети, які надійшли в українську армію з 24 лютого, то станом на вчора, у мене дані, да, станом на вчора 56% забезпечено через різні формати угод Міністерства оборони і 44% через різні формати благодійної допомоги. І ми будемо швидко нарощувати частину Міністерства оборони у цьому співвідношенні. В тому числі за рахунок внутрішнього виробництва, про яке вже я сьогодні згадувала. Щодо шоломів, у нас інший баланс, більшість 70% – це різні форми гуманітарної допомоги. Можливості до швидкого розгортання виробництва якісних шоломів у нас скромніші, тому поки домінуватимуть поставки у різних форматах з-за кордону. В цілому, наостанок хочеться зазначити, що через вибухове зростання потреб оборони дійсно є певні складнощі, але це проблеми саме зростання, і ми їх всі успішно зараз долаємо. Дякую за увагу. Олексій Громов, бригадний генерал, заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України. Доброго дня, шановні присутні. Збройні сили України разом з іншими складовими сил оборони на даний час зупинили і стримують широкомасштабний наступ Збройних сил Російської Федерації. Збройні сили, які переважали на окремих напрямках у 10 разів не тільки в особовому складі наші підрозділи, а й в озброєнні і військовій техніці. Це стало можливим завдяки завчасному проведенню нами комплексу заходів щодо реагування на критичне збільшення рівня воєнної загрози з боку Росії, а також ведення нами активної маневреної оборони. Так, нами завчасно було проведено кризове планування застосування Збройних сил України разом з іншими складовими сил оборони. А крім того, було проведено заходи з поповнення військ запасами ракет, боєприпасів, матеріально-технічних засобів, військово-технічного майна. Проведено додаткове розгортання під виглядом навчань на загрозливих напрямках нових угруповань військ, залучення відповідних сил і засобів Збройних сил України та інших складових сил оборони до оборони Києва, створення відповідної системи управління, здійснено перегрупування сили засобів протиповітряної авіації, а також проведено завчасно за добу до початку збройної агресії перебазування нашої авіації на польові аеродроми. Завдяки проведеним заходам і мобілізації всього українського народу ми зірвали плани противника щодо блискавичного блокування Києва, захоплення Харкова, Миколаєва, Одеси, Чернігова, Сум, змусили противника відмовитись від своїх агресивних планів зосередити сили на одному із напрямків. На цей час найінтенсивніші бойові дії відбуваються на Лиманському напрямку. В районі Харкова противник після невдалої спроби здійснити оточення міста перейшов до оборони. Зазнавши невдачі на Ізюмському напрямку, ворог перейшов до оборони і наразі веде стримуючі дії, а також перекидає свої сили на Луганський напрямок. Внаслідок наших активних дій щодо звільнення окупованих територій на Херсонському і Мелітопольському напрямках
Противник перейшов до оборони і наразі веде стримуючі дії. Зі складу Збройних сил України у запеклих боях себе героїчно проявили особовий склад 36-ї окремої бригади морської піхоти, 24-ї, 93-ї, 92-ї бригади сухопутних військ, 79-ї, 80-ї, 95-ї бригади десантно-штурмових військ, а також інших військових частин Збройних сил України за підтримки бригад територіальної оборони. На даний час не припиняється вогневий вплив по позиціях наших військ з застосуванням противникам авіації, мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню. Насамперед це стосується Северодонецького, Попаснянського та Кураховського напрямків. Триває блокування і вогневий вплив по нашим підрозділам в районі металургійного підприємства «Азовсталь» на Маріуполі. Зв'язок з підрозділами сил оборони, які героїчно утримують позиції, підтримується. На сьогодні проведення операції з деблокування потребуватиме значного зусилля, зусилля значної кількості військ, оскільки підрозділи Збройних сил України знаходяться на віддаленні від 150 до 200 кілометрів від Маріуполя. Також противникам створено розгалужену систему загороджених інженерних загороджень та оборонних рубежів, що призведе до значних втрат з боку наших військ. Окремо хочу наголосити, що планування і проведення будь-яких операцій не є темою публічних обговорень. Збройні сили України неодноразово здійснювали доставку до Маріуполя боєприпасів, засобів зв'язку, медикаментів. Такі поставки були можливі до того часу, поки не було поширення інформації про надання допомоги. Внаслідок цього противникам було вжито заходів щодо посилення системи протиповітряної оборони, що ускладнило проведення нами таких дій. Привело до втрати особового складу та вертольотів, які здійснили евакуацію поранених. Наразі противник, використовуючи тактику так званого повзучого наступу на сході України, за підтримки артилерії та авіації, намагається оточити та розгромити угруповання об'єднаних сил. Поряд з цим, ми маємо успіх на Харківському напрямку, де поступово відтісняємо противника та звільняємо наші населені пункти. Зберігається загроза проведення противником морської десантної операції в Чорноморській операційній зоні. В акваторії Чорного та Азовського морів продовжують перебувати бойові кораблі та підводні човни противника, які здійснюють підтримку його наземних угруповань військ, що діють на Приморському напрямку, а також наносять удари високоточною зброєю по об'єктах в глибині території нашої держави. Противник не зупиняє наносити авіаційні та ракетні удари морського та повітряного базування, в тому числі з застосуванням літаків дальньої авіації по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури, промисловості, транспортних мережах. Останнім часом, в першу чергу, по об'єктах залізниці, намагаючись зірвати нарощування складу та логістику наших угруповань, що діють на сході України. Втрати противника на даний час, з початку так званої спеціальної операції, вже складають близько 20% особового складу та до 60% основних видів озброєння та військової техніки. Але навіть досягнення противником декларованої мети другого етапу так званої спеціальної операції – це окупація Донецької та Луганської областей в їх адміністративних кордонах – найбільш ймовірно не задовільнить амбіції противника, а лише створить умови для розширення агресії. Завершуючи свій виступ, хочу запевнити вас, що незважаючи на всі труднощі та виходячи з наявних ресурсів, Збройні сили України разом з іншими складовими сил оборони виконують завдання з оборони держави. Ми своєчасно провели перегрупування, створили відповідну оперативну побудову, вступили в бій з переважаючими силами противника. Як би важко нам не було, ми продовжимо виконувати свій конституційний обов'язок. Дякую за увагу. Олексій Наточий, начальник оперативного управління штабу головного управління Національної гвардії України. Добрий день, шановні присутні. Доповідаю вам порядок або участь Національної гвардії в відчині збройної агресії та виконання Національної гвардії функцій, які визначені законом України про Національну гвардію. Сили засоби Національної гвардії, які передані в оперативне перетворення, оперативний контроль відповідним командувачам угрупувань, об'єднаних групувань військ Сил Збройних Сил України, продовжують виконання бойових спеціальних завдань операції Сил оборони та приймають участь у виконанні завдань стабілізаційної операції і територіальної оборони. Таким чином, Національна гвардія
продовжує участь у веденні оборонної операції в Донецькому, Слобожанському, Півнобузькому та східній частині Таврійського операційного району. Здійснює прикриття державного кордону з Республікою Білорусь, утримання та удосконалення оборонних рубежів західного району держави, участь у веденні стабілізаційної операції. Бойові завдання військовими частинами підрозділами Національної гвардії, які залучені до відчинення збройної агресії, виконані. На сьогодні позиції утримуються. Здійснюється переформування, передислокація визначеного контингента військ. Поповнюються втрати особовим складом, поповнюються матеріально-технічними засобами. Щодо виконання завдань в територіальній обороні, Національна гвардія, хочу зупинитися по Маріуполю. Значить, там приймає участь в обороні Маріуполя особовий склад Східного оперативно-територіального об'єднання, Південного оперативно-територіального об'єднання і Центрального оперативного об'єднання Національної гвардії. Вони виконують завдання в умовах повного тактичного оточення, то, що у нас є зв'язок, але не стійкий. Оборона району здійснюється шляхом ведення кругової оборони. Ну, ситуація в районі виконання завдань залишається складною на сьогоднішній. Що стосується територіальної оборони, сили і засоби Національної гвардії продовжують виконання бойових завдань охорони оборони, визначених Кабінетом міністрів України, важливих державних об'єктів державного значення, охорони оборони об'єктів регіонального місцевого значення, критичної інфраструктури, визначених рішенням обласних військово-цивільних адміністрацій або радами оборони області, боротьби з незаконно збройними формуваннями шляхом введення розвідувально-пошукових, блокувальних, ізоляційних заходів. Забезпечення підтримки правового режиму воєнного стану шляхом участі в виконанні визначених законодавством заходів, охороні дипломатичних представників і консульських установ іноземних держав. У взаємодії з Міністерством юстиції України було здійснено евакуацію підозрюваних обвинувачених осіб, до яких застосовано запобіжний заход. Починаючи з перших днів повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України, Національна гвардія взаємодіє з іншими військовими формуваннями, правоохоронними органами, територіальними органами військово-цивільних адміністрацій, виконує і значний спектр правоохоронних завдань у визначених місцях населених пунктах країни, у тому числі і тих, які вже звільнені від окупації російських військ. Так, для безперервного контролю за рухом транспорту людей на дорогах, мостах, а також в'їздах і виїздах до населених пунктів, сили засоби Національної гвардії, як самостійно, так і взаємодії з Національною поліцією, силами територіальної оборони залучаються до виконання бойових завдань на 170 блокпостах на території України, з яких 18 розташовано у місті Києві. Для цілодобового спостереження за станом громадської безпеки і порядку у визначених місцях і населених пунктах виставлено понад 50 спостережених постів. Взято під охорону оборону біля 600 об'єктів, головна частина з яких є це об'єкти критичної інфраструктури. З метою недопущення випадків мародерства, вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень, здійснюється патрулювання та підтримання запроваджених в регіонах державних комендантських годин. Для цього цілодобово залучається біля 2,5 тисяч військовослужбовців Національної гвардії, біля 70 одиниць автомобільної техніки і 70 кінологів з службовими собаками. За цей період затримано, передано відповідно правоохоронним органам біля 4 тисяч осіб, з яких за підозру скоєно кримінальних злочинів 731, в тому числі 230 за підозру у причетності до дій диверсійно-розвідувальних груп. Вилучено вогнепальні зброї 52 одиниці, буїля 3 тисяч набоїв, гранат 40 одиниць, самовибухових пристроїв 1 одиниця. На жаль, під час виконання завдань за цей період втрати особового складу Національної гвардії складають санітарними 1697 військовослужбовців, безповоротними 501 військовослужбовців. Доповідь закінчив. Дякую за увагу. Дякую. Дякую. Далі прикордонна служба. Леонід Баран, директор департаменту охорони державного кордону адміністрації Державної прикордонної служби України. Дякую. Шановні колеги, доброго всім дня.
Державна прикордонна служба України, яку я маю честь представляти, всі наші військовослужбовці з самого початку агресії і на сьогодні продовжують захищати країну пліч-опліч з іншими силами оборони та забезпечувати безпеку на ділянках державного кордону, де ситуація залишається теж напруженою. Зазначу, що в заходах відсічі збройної агресії Росії прикордонні підрозділи діють за загальним задумом Генерального штабу. Більшість органів служби передані в оперативне підпорядкування і перебувають під керівництвом органів єдиного військового управління. Ворог не полишає спроб просуватися вглиб території України на багатьох напрямках, не припиняються і артилерійські, ракетно-бомбові удари по позиціях і наших підрозділів. Найбільш напруженою, ви знаєте, ситуація в Донецькій, Луганській областях, де ворог штурмовими діями намагається встановити повний контроль над цими територіями. Там спільно з іншими силами, Збройними силами Національної гвардії діють прикордонники Харківського, Луганського та Краматорського прикордонних загонів. В складі Героїчних сил оборони міста Маріуполя на Завсталі ворогу протистоять прикордонники Донецького прикордонного загону та морські прикордонники Маріупольського загону морської охорони. Щодо обстановки на окремих ділянках кордону, то на кордоні з Білорусією суттєвих змін обстановці на сьогодні не відзначається. Підрозділи Збройних сил Білорусі продовжують виконувати завдання з посилення охорони ділянок кордону з Україною. Водночас, враховуючи інформацію про можливе наближення сил спеціальних операцій Білорусі, інформація, яка широко анонсується самою білоруською владою, ця інформація враховується і, відповідно, вживаються необхідні заходи реагування. Напруженою залишається ситуація на кордоні з Молдовою, передусім на Придністровському сегменті. Не виключається, що як і територія Білорусі, так і цей сегмент ворог може використовувати як напрямок для подальшої ескалації. Однак і на кордоні з Білорусією, і на напрямку Придністров'я разом з усіма силами оборони України нами вживаються всі необхідні заходи для посилення цих ділянок та враховується вся інформація, що може вплинути на захист державного кордону. Додам, що усі без винятки пункти пропуску на Придністровському сегменті кордону з Молдовою, кордону з Білорусією та Росією були за рішенням уряду невідкладно закриті. В них українські прикордонники не здійснюють жодних заходів з оформлення пропуску громадян. Водночас є факти, коли громадяни України, особливо на Волинському напрямку, повертаються в Україну і, відповідно до конституційних норм, ми здійснюємо прийом і оформлення таких громадян. Як раніше відзначалось, Державна прикордонна служба в межах Київської, Чернігівської та Сумської областей в рамках відновлення контролю за кордоном вийшли на ділянки відповідальності. Загалом відновлено контроль на ділянці кордону протяжністю майже 1200 кілометрів, дві третини з яких це кордон з Росією. Проте небезпека залишається саме тому класичної охорони кордону, яка була до агресії, звичайно, не відбувається. Зараз продовжуються заходи з детальної перевірки місцевості в прикордонні. Облаштовуються опорні пункти, спостережні та контрольні пости, інші необхідні місця для несення служби. Серед основної небезпеки – це можлива замінованість місцевості, робота диверсійних груп та обстріли з суміжної території. Зокрема, за останні дні зростає кількість обстрілів території України, місць несення служби прикордонників і не лише з артилерії, але і авіації, що наносить удари з території Росії. Для безпеки органам охорони кордону посилюються заходи та до вже діючих запроваджуються додаткові режимні обмеження. Наразі вони введені на Сумщині, Чернігівщині та в межах Київської області.
Зокрема, до закінчення воєнного стану в контрольованих прикордонних районах заборонено будь-яке пересування цивільних осіб в смузі місцевості, що безпосередньо прилягає до державного кордону, окрім території населених пунктів, що знаходяться там. Щодо кордону з країнами ЄС та Молдовою, то відмічаємо зростання пасажиро-транспортного потоку. Загалом з 24 лютого кордон в обох напрямках перетнули 6 мільйонів 400 тисяч осіб, з яких на виїзд 4 мільйони 300 тисяч. На сьогоднішній день спостерігаємо тенденцію збільшення саме в'їзду громадян України перед виїздом. Варто нагадати, що громадяни України мають можливість перетинати кордон на виїзд за межі України і за внутрішніми паспортами, і це та норма, яку було введено додатково. Проте звертаємо увагу, що в окремих випадках під час перебування за кордоном можуть виникнути гостра необхідність наявності саме закордонного паспорту, і ця інформаційна робота проводиться з нашими співвітчизниками. Продовжують мати випадки порушення державного кордону поза пунктами пропуску тих громадян України, які мають на меті уникнути мобілізації та є військовозобов'язаними. На сьогоднішній день це майже 3300 осіб, які, більшість яких, дві третини, затримані поза пунктами пропуску. На завершення я хотів би сказати, що всі заходи, які Державна прикордонна служба здійснює в рамках планів відсічі збройної агресії і охорони державного кордону, здійснюється багатотисячним колективом прикордонного відомства. З перших хвилин російського вторгнення військовослужбовці відомства проявили героїзм, продемонстрували, що прикордонники ворога не бояться. 207 військовослужбовців нашої служби відзначені на сьогодні державними нагородами, 57 з яких посмертно. І двом прикордонникам присвоєно високе звання Героя України посмертно. Вічна слава нашим героям і пам'ять полеглим захисникам України. Дякую всім. Далі Національна поліція. Олексій Сергєєв, начальник департаменту організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Національної поліції України. Доброго дня, шановні колеги. Органи та підрозділи Національної поліції з першого дня війни спільно з іншими силами оборони та безпеки вживають заходів з забезпечення національної безпеки, відсічі збройної агресії Російської Федерації, надання допомоги громадянам нашої держави. Ми беремо активну і безпосередню участь в забезпеченні заходів національного спротиву, організації територіальної оборони та виконанні завдань правового режиму воєнного стану. Зокрема, до таких завдань відноситься робота поліції на блокпостах, контроль за в'їздом-виїздом громадян до населених пунктів з метою виявлення і затримання диверсійно-розвідувальних груп, громадян, осіб, які допомагають та співпрацюють з ворогом. Наразі Національна поліція спільно зі Збройними силами, Військовою службою правопорядку, територіальною обороною, Національною гвардією працюють на 625 блокпостах і щоденно цілодобово на них несуть службу понад 2000 поліцейських. IT-фахівцями поліції розроблено інформаційну підсистему «Блокпост», до бази якої занесено відомості про понад 2,2 мільйони осіб, учасників незаконних збройних формувань, членів диверсійно-розвідувальних груп, колаборантів та інших осіб. Щоденно перевіряється понад 1 тисяча підозрілих осіб і щонайменше виявляється 10 осіб, які причетні або, можливо, причетні до диверсійно-розвідувальної діяльності, які передаються до органів Служби безпеки України. Також, крім роботи на блокпостах, створено спеціальні оперативні групи, до яких залучено працівників кримінальної поліції та спецназ, які щоденно працюють на виявлення і затримання членів також диверсійно-розвідувальних груп. З 24 лютого
поліцію викрито 88 таких груп, до складу яких входило 757 осіб, які передані для подальшої перевірки до органів Служби безпеки України. Зокрема, 28 квітня у Шевченківському районі міста Києва було затримано двох мешканців столиці, які фотографували на телефон територію заводу «Артем», який піддався ракетному удару, та відправляли фото на російські номери. Також поліцейські наразі Донеччини, Запоріжжя, Луганщини та Харківщини беруть активну участь у проведенні у виведенні населення з території бойових дій, надають допомогу громадянам у місцях збору та їх супроводженні по зелених коридорах. У лютому-березні щоденно ці заходи здійснювали також поліцейські Київщини, Сумщини та Чернігівщини. Загалом, з початку збройної агресії поліцейським надано допомогу та забезпечено захист під час евакуації понад 1,5 мільйона громадян. Під час евакуації мали місце відкриття вогню та обстрілів з боку окупанта по евакуаційним колонам. За цей час вже відкрито 74 кримінальні провадження. Внаслідок 45 обстрілів колон транспорту цивільних осіб загинуло 33 громадянина, з них 5 діти. Слід зазначити, що з самого також дня початку війни ми намагалися організувати безперебійну роботу лінії 102 та інших каналів комунікації громадян з Національною поліцією. Так, щоденно виклики на 102 з першого дня приймали понад 200 працівників поліції, тоді як в мирний час працювало в середньому 170 операторів. Забезпечено переадресацію викликів з Донецької, Херсонської областей до безпечних районів Західної України. Обладнано 100 робочих місць в укритті, щоб не наражати операторів 102 під час повітряної тривоги та ракетної небезпеки. Вжиті заходи дозволили не лише зберегти ефективну роботу лінії 102, а суттєво покращити можливості служби, і за цей час ми отримали майже 2 мільйони повідомлень від громадян, які переважно стосувалися консультаційного, інформаційного характеру та прохали про допомогу. Наразі на деокупованих територіях Київської, Сумської та Чернігівської областей відновлена повністю робота Національної поліції. Отримуються повідомлення як на 102, так і в чергових частинах. Організовуються і здійснюються виїзди достатньої кількості нарядів поліції та слідчо-оперативних груп. Хотів би зазначити, що під окупацію в Київській області потрапили 5 територіальних підрозділів Бучанського району. Це Буча, Ірпінь, Бородянка, Макарів та Капітанівка. Та три підрозділи поліції Вишгородського району – Чорнобиль, Іванків, Словутіч. Два приміщення поліції були зруйновані повністю – Бородянка і Макарів. Всі інші частково пошкоджені. Ми відновили роботу поліції, підрозділів поліції. Вчора знаковий день був, коли головою Національної поліції відкрита нову будівлю Національної поліції в Бородянці. І ми вже можемо повноцінно організувати роботу як всіх підрозділів поліції, так і приймати повідомлення громадян. Дякую за увагу. Я запрошую всіх наших спікерів повернутися на подіум. У нас є можливість для кількох запитань з залу. Хто має запитання, прошу зголоситися. Почнемо з другого ряду. «Укрінформ». Добрий день. «Укрінформ», Віталій Голод. Питання стосовно ситуації по Білорусі і при Дністров'ю. Звідти залишається загроза наступу чи ні? Все ж таки довго ми перебували під таким очікуванням. Друге питання стосовно Криму. З Криму загроза ракетних обстрілів. Наскільки вона залишається серйозною? Скільки, чи є інформація, скільки, яка кількість ракет сконцентрована в Криму? І чи є там ядерна зброя? Спасибі. Білорусь, Молдова. Стосовно першого запитання, загроза конфлікту з боку Білорусі і з боку Молдови. На даний час Генеральним штабом опрацьовуються різноманітні варіанти дій противника. Незважаючи на те, що ситуативно з боку Республіки Молдова і з боку Білорусі противник не веде активних дій, а лише проводить демонстраційні дії. Незважаючи на це, ми готові до будь-якого розвитку событий. Опрацьовані декілька варіантів планів, як я наголосив. Все буде гаразд.
перемога буде за нами. Крильні ракети. Стосовно зброї противника в Криму, як я наголошував у своїй промові, противник не залишає нам спокою, наносячи удари як авіаційними ракетами, так і ракетами морського базування як з території Росії, так і з території Чорноморського регіону. У противника є як авіаційні носії такої зброї, так і носії морського базування. При цьому не виключається можливість знаходження ядерної зброї на території Криму, але поки що таких даних немає. Дякую. Прошу. Самір Амар from Sky News Arabia. I'm Samir Amar from Sky News. Моє питання стосується ситуації в Маріуполі, ситуації на заводі «Азовсталь». Чи ведете ви якісь переговори з ООН, чи, може, з Червоним Хрестом для якогось безпечного виходу людей, які там знаходяться? І що можна сказати про цивільних на «Азовсталі»? Чи ви знайшли шлях для евакуації цієї гарячої точки? Дам запитання, чи є якась відповідь від російської сторони на всі українські пропозиції створити умови для евакуації, в тому числі цивільного населення? На даний час немає якісної і повноцінної інформації щодо надання позитивної згоди з боку російської сторони щодо вирішення питань по Маріуполю. Це та інформація, яку я володію на даний час. Дякую. І також запитання було щодо реакції з боку міжнародних організацій на українські звернення. Чи є в нас якісь тут новини по Маріуполю? Тоді пропоную рухатись далі. Any follow-up? Ви щось хотіли продовжити? Перекладач не чує питання. Перекладач не чує питання. Будь ласка, говоріть в мікрофон. Я думав, що... Просто, щоб всі розуміли. Так, повтори. Так. Перепрошую, моє питання конкретно стосується того, яка ситуація в Маріуполі. Чи маєте ви, чи знайшли ви якийсь спосіб безпечного виходу для безцивільних, які там знаходяться, чи не знайдено такого способу? Маріуполь, я ще раз повторюю, що на даний час я не володію такою інформацією, що є позитивна згода з боку Росії щодо евакуації нашого населення з району Маріуполя. Стосовно минулого запитання, дещо можу привести деякі факти стосовно ракетних і авіаційних ударів по нашій території. Так, станом на 6 годину сьогодні від початку повномасштабних бойових дій Збройними силами Росії було здійснено 487 ракетних ударів, під час яких з території Росії і Республіки Білорусь випущено 788 крилатих і балістичних ракет. Безпосередньо це оперативно-тактичні ракети «Іскандер» 213 одиниць, оперативно-тактичні ракети «Точка-У» 61 одиниця. Крилаті ракети морського базування і повітряного базування 235 одиниць. Здійснено противником 4917 бойових вилітів, авіаційних вилітів. Безпосередньо впродовж травня місяця Збройними силами Росії було здійснено 49 ракетних ударів з території Росії. Випущено 74 крилатих і балістичних ракети. «Іскандерів» – 4 одиниці, «Точка У» – 8 одиниць. Крилатих ракет морського базування та повітряного базування – 2 одиниці. Здійснено 459 авіаційних нальотів. Як було сказано, основними цілями, по яким наносилось ураження противникам, були об'єкти транспортної інфраструктури південного та східного регіонів держави,
При цьому неодноразово удари приходились і по іншим об'єктам критичної інфраструктури соціального значення. Одночасно, якщо провести аналогію з аналогічним періодом квітня місяця за першу декаду квітня противникам було здійснено 36 ракетних ударів з території Російської Федерації та випущено 73 крилатих балістичних ракети. При цьому здійснено також 640 авіаційних нальотів. То в порівнянні з минулим періодом на даний час відмічається незначне збільшення загальної кількості випущених крилатих ракет, при цьому зросла частка більш застарілих та менш технологічних зразків, типу оперативно-тактичних ракет «Точка-У», ракет класу «Х» та крилатих ракет «Бастіон». А також відмічається скорочення на 30% кількості авіаційних нальотів. Дякую. І я можу додати, що те, що стосується Маріуполя, ми знаємо, що там зараз тримають мужню і успішну оборону представники різних підрозділів Сил безпеки і оборони України. І якщо є щось додати конкретно по ситуації по Маріуполю, запрошую. Дійсно, сьогодні оборону Маріуполя здійснюють комплексно сили оборони, серед них підрозділи прикордонників, серед них територіальна оборона Маріуполя, підрозділи національної поліції, національної гвардії, якщо когось не назвала, то... І Збройні сили України. І Збройні сили України, звісно. Річ у тому, що територіальна оборона – це і є Збройні сили України. Тому, коли ми говоримо підрозділи територіальної оборони Маріуполя, мається на увазі підрозділ Збройних сил. Було питання з приводу реакції міжнародної спільноти, допомоги на сьогоднішній день, запуск середництва ООН завдяки захисникам сил оборони Маріуполя, всім підрозділам і Офісу президента вдалося організувати евакуацію з заводу цивільних осіб. Йдеться про жінок, дітей і людей похилого віку. І ми вважаємо, що наразі очевидна реакція і підтримка міжнародної спільноти у цих процесах. Що стосується питання деблокади, якщо б була бодай одна можливість провести деблокаду військовим шляхом, то повірте, що вона була би використана керівництвом країни. Збройні сили України сьогодні роблять все можливе, аби така можливість з'явилась. І у видимій перспективі, щоб це все було якнайшвидше. Але питання військових заходів та планів, ми вже сьогодні на цьому наголошували, не можуть бути предметом публічного обговорення. Дякую. Якщо є бажання щось додати, рухаємося далі. Наступне запитання. Прошу. Олег Сушинський, інформагентство «Армія Інфо». У мене питання щодо грошового забезпечення військовослужбовців. Саме скільки коштів Міністерство оборони перерахувало на грошове забезпечення військових, оскільки з початку війни воно було значно збільшено? І яка ситуація зараз? Дякую. Дякую за питання. Це дійсно дуже важливе питання. І з початку війни, з 24 лютого, було збільшено грошове забезпечення для всіх військовослужбовців на 30 тисяч гривень. І мається на увазі на місяць. Це у випадку, якщо немає боїв. І з розрахунку 100 тисяч за місяць військовослужбовцю, який безпосередньо бере участь у боях. Тобто, якщо поділити на дні, тут йде розрахунок, що не бойовий день, але під час війни для військовослужбовців це там 1000 гривень. Якщо ми говоримо про день, коли йдуть бої, то це 3000 гривень на день. Яким чином відбуваються ці оплати? Ми дані про те, скільки днів бойових брав участь конкретний військовослужбовець, ці дані отримуються від Збройних сил України, вони в свою чергу це від військових частин отримують і від командирів цю інформацію. Міністерство оборони перераховує ці гроші на війська, і вже війська безпосередньо розраховуються з військовими. Якщо брати травень місяць, то станом на 10 травня, Міністерство перерахувало
34,5 мільярди гривень. І це грошове забезпечення і доплати з розрахунку 30 тисяч гривень на місяць. Далі ми плануємо вже до 20 травня сплатити ще 34 мільярди гривень на війська. І це вже будуть виплати бойові і різні інші виплати. Крім того, дійсно були перші тижні, перший місяць. Були непорозуміння, ми отримували ці звернення, я в тому числі особисто їх постійно отримую в соціальних мережах. Ми в кожному випадку розбиралися окремо, чому не відбувалися тому чи іншому військовому виплати. Ці сигнали були всі сприйняті і ці кожна конкретна ситуація була вирішена, але зазвичай по нашій статистиці, чому це відбувалося, тому що командир або не оформлював належним чином документи, або були якісь там проблеми з підрахунком, з доказом того, що стільки-то чи стільки-то бойових днів. Але всі ці питання на сьогоднішній день вирішені, і, власне, ця система на сьогодні вже відпрацьована, і все нормально. Дякую за питання. Прошу. Thanks, allow me to use English. Дуже дякую. Я задам питання англійською. Я з СІЧН, з англійської служби СІЧН, і я хочу задати питання пані Малер. Ми знаємо, що президент Зеленський вчора у своєму відеозверненні до парламенту Мальти сказав, що країни продовжують вести якісь перемовини з Росією, намагаючись врятувати захисників Азовсталі. Ведуться переговори, але Росія досі ще не погодилася на жодні з варіантів, запропоновані українською стороною. Чи можете ви конкретизувати, які це були варіанти, які варіанти на столі переговорів? І крім того, ви говорили про розблокування Маріуполя, і президент Маріуполя також сказав, що країна продовжує потребувати більших обсягів зброї. Чи можете ви поінформувати, якими можуть бути наступні кроки? І ми знаємо, що крім захисників і цивільних на заводі, ми маємо повідомлення про яких закордонних найманців. Чи маєте ви про це якусь інформацію? Дякую за відповідь. Я вдячна вам за ці питання. Я розумію, наскільки вони важливі, наскільки це болить не тільки Україні, а й всьому світу. Але що стосується інформації по ситуації в Маріуполі, вона є надзвичайно чутливою. І кожне слово насамперед буде використано ворогом. Зокрема, була оприлюднена свого часу інформація про допомогу, яка туди надавалась і зброєю, і інші засоби. І ворог прийняв певні заходи, і у нас виникли дуже серйозні проблеми. Тобто ми повинні розуміти, що обговорення цієї теми, попри величезний запит на неї, є небезпечним для проведення самої операції. Тому інформація щодо проведення операції і всього, що довкола неї відбувається, вона є обґрунтовано засекреченою. І якщо щось із цього можуть з питань додати Збройні Сили, можливо. Тому що, то можливо, додадуть. Ні? Щоб ви розуміли, що до завершення операції військової, а вона там не завершена, військове відомство і цивільне відомство міністерства не можуть це публічно обговорювати. Наступне запитання. Ліна Зеленська, телеканал «Рада». Питання до пана Олексія. Чи продовжується мобілізація до Національної гвардії і чи вистачає цих сил на виконання поставлених завдань? І чи у повній мірі наразі поновлено охорону Чорнобильської атомної станції? І до пана Олексія, Національна поліція. Скільки диверсантів і колаборантів затримано на сьогодні? Яка цифра від початку повномасштабного вторгнення? Дякую. Олексій Наточий. Дякую. Могу доповісти, що після уходу противника з території Чорнобильської атомної електростанції особовий склад першого окремого батальйону з охорони атомної електростанції частково
силами повернувся до виконання своїх обов'язків. Командувачем Національної гвардії виділений резерв сил і засобів для того, щоб посилити охорону. Туди направлені групи розмінування Національної гвардії, Державної прикордонної служби, тому що територія, на даний момент, я можу сказати, що більше 1500 вибухово-небезпечних предметів, це за перші 5 діб роботи груп розмінування, було обезвреження в районі атомної електростанції. Повністю поновлена її охорона, посилення, як я сказав, охорона. Що стосується мобілізаційного ресурсу, то Національна гвардія на сьогоднішній день прийняла около 30 тисяч мобілізаційного ресурсу, сформувала військові частини, підрозділи, взяла під охорону об'єкт, який визначений постановою Кабінету міністрів. Ну, процес ще й продовжується. Ми отримуємо, за цей тиждень ми отримуємо 350 військових зобов'язаних і 30 єдиниць техніки з національної економіки для формування військових частин. Можу зорієнтувати, що мобілізаційний ресурс, який знаходить на Національній гвардії, використовується виключно для взяття під охорону важливих державних об'єктів, які визначені Кабінетом міністрів. Доповідь закінчив. Олексій Сергієв. Дякую. З першого ж дня війни головним управлінням розвідки Служби безпеки України та Національною поліцією вживались заходи щодо протидії диверсійно-розвідувальним групам, виявлення їх та затримання. Для цього залучались щоденно оперативні групи та спецназ, який безпосередньо задіявся до затримання переважно озброєних таких осіб. З початку війни викрито 88 диверсійно-розвідувальних груп, затримано 750 осіб, причетних до диверсійної діяльності, з яких 676 передано до органів Служби безпеки України. Крім цього, слідчими Національної поліції відкрито 484 кримінальних проваджень за колабораційну діяльність. Вже оголошено підозри 72 особам. Дякую. Наступне запитання. Валерія Пашко, Еспресо. Раніше депутат міської ради Маріуполя анонсував на 11 травня хімічну атаку. Чи можете ви підтвердити, чи є у вас якась інформація, я маю на увазі Збройні сили? І також було повідомлення про те, що Росія вийшла на адмінкордони Луганська. Це саме вороже Міноборони повідомляє. Чи у вас також є ця інформація? Ну і розвідка США також говорить про те, що найближчі місяці можуть стати непередбачуваними та ескалаційними. Яким чином це розуміють у Міністерстві оборони України? Дякую. Генштаб. Розпочну з останнього питання вашого. Ймовірними наступними послідовними діями противника ми розглядаємо його спроби щодо взяття під контроль території Одеської, Миколаївської та частково Запорізької областей, створення сухопутного коридору до Придністровського регіону Республіки Молдова, захоплення території Центральної України, оволодіння Києвом, інсценування перевиборів до законодавчих та виконавчих органів влади з проведенням до влади проросійських сил, створення нового державного утворення, включення його до складу Росії. Таким чином, противник буде намагатись досягнути своєї стратегічно-політичної мети. Але це його думки. На їхні думки є наша протидія. Якщо можливо, хіматака Маріуполь. Хіматака Маріуполь, на жаль, якщо якась зброя виробляється, производиться, ця зброя повинна в якийсь час там застосовуватись. На даний час також підтвердження 100% щодо застосування противником хімічної зброї по нашим захисникам немає. Но противник коварен. Підлий. Адмінкордону Луганської області не можу підтвердити вашу заяву стосовно проведення брифінгів Збройними силами Росії. Зачастую ми відстежуємо, і що є правдою, що наша правда – їхні фейки. На даний час наші підрозділи наших Збройних сил стійко отримують визначені рубежі. Обстановка в порівнянні з минулою добою не змінилась.
за винятком вивільнення декільких населених пунктів Харківської області. Дякую. Наступне запитання. Good afternoon, Tomáš. Добрий день. А просто щоб у нас був переклад. Так. Ну, переклад я чекаю, перекладач чекає питання. Добрий день. Перепрошую, секундочку. Було ще питання, і питання, на яке не відповіли, я перепрошую, а потім повернемось до вашого питання. Розумію. Про можливість розвитку подій з точки зору американської оцінки, як ми до цього ставимося. Путін використовує зараз тактику, спрямовану на формування іміджу непередбачуваного політика. І тому дійсно це тактика війни. Він робить все, щоб було складніше відповідати на його дії і складніше було готуватися до відповіді. І відповідно точно передбачити, який крок буде наступний, дуже складно. Тому ми розглядаємо всі можливі сценарії розвитку подій і розглядаємо всі ризики. Швидше за все, психологічно він готовий на ускладнення ситуації, на застосування, в тому числі, якщо говорити про хімічну зброю. І ці сценарії також розглядаються. З короткої фази, про яку я сьогодні говорила, війна перейшла в затяжну фазу, тому що коротка у виді захоплення Києва не вдалась. Тому за будь-яких умов нас очікує тривалий шлях боротьби і, зрештою, перемога. Дякую за важливе доповнення і за пильність і увагу до запитань журналістів. Наступне запитання. Good afternoon. I'm editor. Добрий день. Я головний редактор чеського журналу «Навігація» Томаш Владік. Я хотів задати питання про ситуацію на ріці Дніпро. Яка ситуація між Запоріжжям і Миколаєвом на фронті, і чи були якісь дії на ріці Дніпро, спроби форсування Дніпро, спроби атак проти ваших сил у цій зоні? І крім того, я хотів би запитати про ситуацію з морськими портами, оскільки вони заблоковані, чи є якісь новини щодо розблокування морських портів, щодо того, щоб дати можливість транспортування зерна та інших матеріалів з України? Дякую. Дякую за запитання. На даний час на території Запорізької і Миколаївської області, в районах території Запорізької і Миколаївської області, підрозділи Збройних сил України разом з підрозділами інших складових сил оборони продовжують виконувати поставлені завдання. Різких змін обстановки в даних регіонах немає. Стосовно деяких локальних питань, як я вже наголошував, не на часі оговорювати деякі питання планування виконання завдань. Стосовно блокування морських портів, хочу звернути вашу увагу на ситуацію навколо острова Зміїний. Це також наша територія, це територія України, яка є такою ж адміністративною одиницею, як і будь-яка тимчасова територія, яка тимчасово захоплена. На даний час також остров Зміїний є одним із ключових вузлів нашої території. Утримання його під своїм контролем, повернення його під свій контроль надасть нам можливість протистояти противнику в блокуванні Одеського портового хабу і в пануванні в Чорноморському регіоні, в морському регіоні. Дякую. І я може додам, що питання блокади українських портів, очевидно, виходить за межі зони компетенції лише Сил безпеки та оборони. Є підстава вважати, що Росія цілеспрямовано атакує і блокує ту інфраструктуру, яка потрібна Україні для експорту, і це складає реальну загрозу для глобальної продуктової безпеки. Наступне запитання. Hello, again in English. Paulo Brera.
Добрий день, я Павло Брера, «Тела Република», італійської газети. Моє питання стосується техніки обладнання, озброєнь вже поставлених Україні. Чи вони повністю використовуються на цей момент, чи ще продовжується навчання? І щодо дальності, щодо артилерії, нова зброя, яку ви отримали від країн НАТО, чи ці нові озброєння мають більшу дальність дії, ніж російське озброєння, чи можливо атакувати росіян без того, щоб отримати вогонь у відповідь? Дякую. Дякую за запитання. На даний час, так, дійсно, надходить матеріально-технічна допомога до нашої країни. Ті зразки озброєння військової техніки, які на даний час надійшли, на які підготовлений особовий склад, вже виконують завдання щодо протидії противнику. При цьому, як ви правильно наголосили, що стосується артилерії, то це ці зразки, безпосередньо М777, надає нам перевагу в проведенні контрбатарейної боротьби проти артилерії противника і надає нам можливість впливати на другі ешелони противника, впливати на його запаси матеріально-технічних засобів, безпосередньо на склади боєприпасів, склади паливно-мастильних матеріалів. Тим самим, якщо ми будемо впливати на логістичне забезпечення противника, ми з вами розуміємо, що сам танк без пального, без далеко не уїде. А також, ну, як я наголошував, одне із завдань артилерії – це контрбатарейна боротьба. Тобто завоювання вогневої переваги нам проти противника. Дякую. Наступне запитання і будемо закруглятися. Віктор Мельников, CGTN. Я трохи доповню питання колеги з Пекіну. Чи є контрнаступ наших воїнів на Донбасі і в Харківському напрямку? І чи планується? Дякую ще раз за запитання. Є наші певні дії. Ми плануємо проводити, однозначно ми плануємо проводити заходи щодо повернення території України під свій контроль. Давайте обумовимось так. Ми плануємо, ми проводимо, і хай противник думає, де ми проводимо і що ми проводимо. Дякую. У мене буде останнє запитання, яке ми часто чуємо від журналістів тут у медіа-центрі Україна, «Укрінформ». Коли ми просимо наших союзників про допомогу, в тому числі про допомогу по зброї, чи можемо ми ще раз артикулювати, які саме у нас потреби є? Було згадано про нові надходження артилерії 155-го калібру, можливо, ще якісь інші є позиції, на які ми хотіли би звернути увагу наших закордонних партнерів, коли ми говоримо про безпекову допомогу. Ті позиції, які можна публічно озвучити, вони були озвучені насамперед президентом у його зверненні до міжнародної спільноти, вони були озвучені міністром оборони. Всі інші позиції ми називали там категоріями. Ми говорили, що нам потрібно важке озброєння, що нам потрібні протитанкові, скажімо, засоби. Що стосується деталізації, ну, ось вона в мене є, але ми її не будемо озвучувати. Це не державна таємниця, але це предмет дипломатичних перемовин. І тут важливо розуміти, що будь-яка названа позиція може, скажімо, зривати самі перемовини, тому що Росія в це все втручається. І в нас ці приклади були, коли після оприлюднення інформації про міжнародну технічну допомогу щодо озброєння у нас було зірвано декілька контрактів. Але щодо того, що вже поставлено, щоб було зрозуміло, ось у мене тут більше 10 сторінок дрібним шрифтом, табличка всього, що поставлено вже станом на зараз і передано Міністерством оборони в Збройні Сили. Тут йдеться і про артилерійське озброєння, тут йдеться і про ракетні системи залпового вогню, я просто називаю категоріями, я не можу говорити там деталі, да? Йдеться про міномети, про артилерійське озброєння. Бронетехніка, це і танки, і БМП, і броньовані машини, і
що ми тут можемо назвати автомобілі, радари. Тобто тут величезний перелік всього, що вже надано. Але потрібно розуміти, що безумовно у нас є потреби. Тобто ми не говоримо, що надано абсолютно все, що нам потрібно для переваги чи хоча б для паритетного оснащення. І якщо говорити про ленд-ліз, він на сьогодні планується, що це 3 роки, тобто йдеться про те, що це певний час буде для того, щоб озброювати нас всім тим, що потрібно. Тому основне, що всі ці процеси на сьогодні запущені, ми війшли в період ритмічного постачання військової допомоги Україні. І це дуже важливо. Я на цьому подякую нашим спікерам і хочу сказати, що тут, на цьому майданчику, медіа-центр Україна «Укрінформ» планує проведення і в майбутньому саме брифінгів у такому форматі. Ідея полягає в тому, щоб разом були тут представники різних сил, які входять до об'єднаних українських сил безпеки та оборони, щоб це були офіційні представники і щоб у нас була можливість дати комплексну інформацію по всьому спектру питань, які у вас можуть виникати. А наразі я хочу подякувати нашим сьогоднішнім гостям. Ганна Маляр, заступник міністра оборони України, Олексій Громов, Генеральний штаб Збройних сил України, Олексій Наточі, Національна гвардія України, Леонід Баран, Адміністрація Державної прикордонної служби України і Олексій Сергєєв, Національна поліція України. Панове, дякую за цю прес-конференцію. Подяка журналістам. Stand with Ukraine.